Вітаю на Біоток. Тут ми обговорюємо науку та її практичне втілення в життя людей. І сьогодні ми розглянемо тему води. Я хочу розповісти трошки про воду, більш детально, ніж ми про неї знаємо. Ми всі знаємо, що нам потрібно пити більше води. І нам відомо, що є багато думок стосовно кількості води та стільки нам потрібно випивати за день. Я випиваю приблизно 2,5 літра щоденно. Насправді, твердження про те, що воду можна пити нелімітованими кількостями, не є дуже коректним. І я говорю насамперед про вживання надмірних кількостей води. На це є термін – водне отруєння або гіпергідратація. Якщо подумати, вода потрапляє в ваші клітини чи пасивно, чи потрапляє в клітини досить активно і починає їх перезволожувати. Ні. Є дуже конкретні білки, які дозволяють цій воді потрапити в наші клітини, а також за допомогою електролітів. Так що стається, коли ви п'єте надто багато води і без електролітів? Ви можете розвести електроліти в організмі, головним чином натрій. Але і інші електроліти також, і цей стан називається гіпонатріємія. Ось симптоми – головний біль, нудота, роздратованість, судоми, а також набряк мозку. Це може відбутися від занадто великої кількості води, і це часто трапляється під час фізичних вправ. Так що дійсно стосується спортсменів та людей, які багато займаються спортом, особливо тим, хто бере участь у марафонах і п'є багато води. Це може бути досить небезпечно. Існують інші чинники, які також можуть викликати гіпонатріємію, крім простого вживання занадто великої кількості води. Це може статися внаслідок появи діареї, блювання чи надто сильного потовиділення через те, що пот є дуже солоним. Також, якщо ви випиваєте багато звичайної води без солі, ви можете створити ситуацію, коли вам насправді не вистачатиме солі. Як примітка, одним із перших симптомів дефіциту солі або натрію є слабкість м'язів. Ви почуваєтеся дуже-дуже слабкими, і це легко може статися, якщо ви займаєтеся спортом чи фізичними вправами і відчуваєте, що ваші м'язи стають слабшими і слабшими. Очевидно, вам потрібно більше солі, і у деяких людей, які вживають ці спортивні напої, може бути недостатньо солі чи інших електролітів. Замість цього вони можуть містити тільки електролітів і багато глюкози, яка, до речі, може блокувати багато цих електролітів, в особливості калію. Це, в певному розумінні, затримує його. Існує ще одна умова, коли людина має дуже слабкі наднеркові залози. Це називається хвороба Адісона. Ця людина не може утримувати сіль, і таким чином вона дуже вразлива до гіпонатріємії. Таким людям потрібно споживати багато солі, щоб збалансувати рідини. Також, коли людина вживає багато алкоголя, а особливо пива, ми маємо гіпонатріємію. Також існують інші фактори, які можуть спричинити гіпонатріємію, окрім простого вживання занадто багато води чи пива. Це може відбутися при гіпотиреозі, у людей, які приймають діуретики, що може суттєво розладити електроліти через виведення натрію, і зазвичай такі люди дотримуються дієти з низьким вмістом натрію. Я дійсно вважаю, що проблема більше полягає у низькому вмісті натрію, ніж у високому. Крім того, якщо ви споживаєте багато натрію, ви завжди можете збалансувати це з більшою кількістю калію в організмі. Люди, які чутливі до солі, насправді мають дефіцит калію. До того ж, немовлята також схильні до гіпонатріємії, а люди, які приймають СІЗ, селективні інгібітори захоплення серотоніну, про які ми казали в випуску про депресію, також схильні до цього стану, а також діабетики через різні порушення рівноваги рідини та електролітів. Також вищий вміст цукру, що призводить до більшого виділення рідини, тому вони легко можуть бути обезводненими. Так що вживання більшої кількості води – це не єдина причина гіпонатріємії. Якщо у людини діарея, блювота, вона займається фізичними вправами та подовиділенням усіх цих солей, або вона приймає певні ліки, це також може створювати цю ситуацію. Звісно, з іншого боку, якщо ви схильні до наркових каменів, вам слід пити принаймні 2-2,5 літра рідини в день. Навіть якщо вам не хочеться, але основна ідея полягає в тому, що слід слухати свою спрагу і пити, коли ви хочете пити, і не перейматися занадто багато. Але я вважаю, що 2-2,5 літра рідини є абсолютно розумною кількістю. Звісно, якщо ви займаєтеся фізичними вправами чи берете участь в марафонах, ви повинні впевнитися, що не створюєте умови для гіпонатріємії, де ви глотаєте всю цю воду з мінімальною кількістю електролітів.
Сьогодні ми розглянули в рубриці наших коротких відео про важливість вживання адекватної кількості води. Дуже дякую вам за інтерес до науки. Побачимось на каналі Біоток.